це колишня оселя Лідії. Жінка згадує, будували її разом з чоловіком. Та російські обстріли наприкінці квітня 2022-го зруйнували будинок. Після того забрала мене доченька. Я жила в них, а все одно тягне на своє попіліще. Це літня кухня була, а там була кладовка, там я зробила собі спаленьку, поставила кровать. Ну, нічого, живу. З відновленням будинку, каже її донька Алла, пообіцяли допомогти місцева влада і волонтери. Поки зараз у них в планах поставити на перекритий дах, відновити, тому що повністю треба міняти всі стропила, і балки, і ліз. Шифри вже хлопці привезли. В Первомайському в 2023 році було відновлено транспортне сполучення з Миколаєвом. Запрацювали магазини. На базі відновленої амбулаторії завдяки організації SaveEd облаштували цифровий освітній центр. Тут в планах проводити майстер-класи та частково уроки, каже виконуюча обов'язки директора ліцею Наталя Поліщук. Нам ось вже встановлено меблі, вже завезено ноутбук. Буки, планшети для дітей. Ось якраз оця зала, це призначена саме, тут дітки зможуть займатися, наприклад, інформатикою або іншими, ну, інші навчальні предмети. Також відновили роботу місцевого будинку культури. В процесі водопостачання, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Ми доставляємо людям питну очищену воду, яку розливаємо у єврокуби, отримані від Міжнародного комітету Червоного Хреста, від USC, організації, від ЮНІСЕФ. По кожному старостинському окрузі такі є резервуари, там від 5 кубів до кубу. По центру громади близько 13 таких єврокубів ми порозміщали. Внаслідок бойових дій в Первомайській селищній громаді було пошкоджено або зруйновано приблизно 2500 житлових будинків. Десь близько тисячі таких об'єктів ми, заручившись підтримкою донорів, відновили, тобто перекрили дахи, люди встановили вікна, двері за рахунок отримання ваучерних допомог, за рахунок отримання благодійних допомог. Первомайська селищна рада поки що змушена працювати в такому подвійному режимі, виїзні прийоми щоденні тут, в селищі Первомайське, і здійснення прийомів в обласному центрі. Спричинено це потоком багатьох переселенців саме до Миколаєва, каже Коровай. Робота з відновлення триває й в інших селах громади. Забезпечено повністю роботу адмінапарату у Білозірському Старостинському окрузі. Відновлено роботу будинку культури, в якому проводяться освітні локації для дітей. Також в Білозірці, що дуже радує, встановлена модульна клініка, яка на сьогоднішній день відповідає сучасним вимогам. З квітневому водопостачання від початку деокупації є критична інфраструктура. Є так само і в Новоселиці. На сьогоднішній день ми ведемо переговори із кількома донорами для того, аби встановити станції до очистки питної води, ну так звані осмоси. Ось, і таких осмосів має бути як мінімум 3 по території нашої громади. Вже сформована стратегія відновлення громади до 2027 року, каже Коровай. Загалом на Миколаївщині з 12574 пошкоджених та зруйнованих об'єктів відновлено 3825, розповідає виконуюча обов'язки директора департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Світлана Григор'єва. З державного бюджету передбачено 1 мільярд 298 мільйонів 724 гривні. З обласного бюджету на відновлення виділено 232 мільйони 378 тисяч гривень. З обласного бюджету виділено кошти на 56 об'єктів, з яких 14 об'єктів – це охорони здоров'я, 18 об'єктів – це освітянські заклади, ЦНАПи, ПРУ, протирадіаційні укриття 11 об'єктів. Серед них, каже, є й перехідні, повне відновлення яких передбачено вже на 2024 рік. Також передбачено дофінансування 17 об'єктів.
Також субвенція була у нас в цьому році полтавського бюджету, полтавської ОДА, 10 мільйонів, з яких виконано два об'єкта медичної сфери. З початку дії програми «Є відновлення» на Миколаївщині отримано 4963 заяви щодо компенсації за пошкоджене майно. Комісія з надання компенсації вже затвердила надання компенсації на суму 217 мільйонів для 2262 заявника. 1909 власників житла вже отримали компенсацію на загальну суму понад 140 мільйонів гривень. Ще 150 мільйонів отримали люди, в яких знищене майно, каже Григорієва. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.